Національний природний парк Кам'янська Січ був створений у 2019 році. Це один із самих молодих національних природних парків України. Площа 12 тисяч гектарів. Ну і головні екосистеми, які тут зберігаються, це безперечно степи. Величезну шкоду було нанесено російською окупацією і війною території Національного природного парку. Тобто ми бачимо і численні фортифікаційні споруди, на тому числі на степових схилах, коли були знищені червонокнижні види рослин. Ми бачимо і вирви від снарядів, і розливи паспово-мастильних матеріалів, і знищення деревних насаджень. Так, це град. Ми відібрали пробу ґрунту. Моя задача – перевірити на вмість важких металів і речовин, які можуть бути небезпечними для довкілля та здоров'я та життя громадян. Шкода величезна, і головне, що ми на даний момент ще не можемо її оцінити, тому що більша частина території парку замінована. Те, що ми побачили, це дійсно вражає, і парку дійсно потрібна буде потім реставрація цих екосистем і повернення їх до природного стану.